В умовах воєнного стану та й у повсякденному житті володіння азами медичної допомоги необхідно кожному громадянину. Чітке розуміння алгоритму дій допоможе опанувати себе в екстреній ситуації та врятувати постраждалого. Або передати важливі знання. У Хмельницькому відбувся тренінг з надання домедичної допомоги. Основну увагу зосередили на порятунку життя при масивних кровотечах. Буду розповідати людям, яким чином розрізнити критичну кровотечу від звичайної, ось тому що по статистиці саме через критичну кровотечу є найбільша кількість смертей. Будемо розбирати порядок накладання турнікетів, порядок використання бандажів, порядок проведення тампонади ранового каналу. Присутні мали можливість прислухати лекцію та, власне, випробувати знання на практиці. Учасники тренінгу навчилися накладати турнікети і бандажі, працювати жгутами при масивній кровотечі, тампонувати та перев'язувати рани. Для себе зрозумів, що треба обов'язково мати завжди при собі одноразові перчаточки. Ну, якщо вдруг якась ситуація стається, ви маєте підійти і ви маєте допомогти людині хоча б до приїзду медичної допомоги, да, швидкої. Бо тут хочеться вам на практиці відточити, щоб, не дай Бог, але мати змогу допомогти якомусь найближчому людині. З початку війни я спочатку один тренінг пройшов, в нас хмельницькі організатори були місцеві. От, і сьогодні тут більше практична частина буде того, вирішивши сюди сходити. Основне, на чому акцентують фахівці, перш ніж надавати допомогу іншому, слід впевнитися у власній безпеці. А ще слід переконатися, що постраждалий врешті отримує кваліфіковану медичну допомогу. Анонсують, найближчим часом тут чекатимуть на нову лекцію. Будемо організовувати мистецький простір, де консолідуємо тут декілька митців, які будуть пов'язані з культурою, фотографією, текстилем та іншими нашими виробами, щоб зібрати кошти на інклюзивний проект. Це допомога в реабілітації військовим після мінно-вибухових поранень. Власники закладу, де, власне, відбувся тренінг, уже неодноразово долучалися до організації подібних навчань.